Вітання телеглядачам «Поділля Центр». Як завжди, о цій порі тема дня в ефірі каналу. І сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Говоримо ми сьогодні про те, як погодні умови впливають на наше самопочуття. Всі ми бачимо, що останнім часом погода дуже мінливо. Отож, як зменшити цей вплив на наше здоров'я та чим він може нам загрожувати? Саме про це говоримо сьогодні. І про те, що робити, якщо ваше самопочуття залежить від прогнозу синоптиків, сьогодні розкаже нам пані Світлана Самилюк. Доброго дня. Лікар-терапевт, лікар загальної практики сімейної медицини. Раді вітати вас у цій студії. Доброго дня, шановні телеглядачі. Я хочу вас привітати. І наша тема для сьогоднішнього спілкування – це вплив погодних умов на стан здоров'я населення, на те, як вони реагують на природні чинники. Хотілося би сказати, що стан здоров'я людей насправді залежить на 50% тільки на 50% залежить від способу життя, на 20% залежить від того, від стресових факторів, на 20% залежить від того, від поведінки людини і від стану навколишнього середовища. І лише 10% впливає охорона здоров'я, на стан здоров'я населення. Тому досить важливо є нам розглянути вплив атмосферних явищ, погоди на захворюваність людей. Розкажіть, пані Світлано, конкретніше, як і чому саме погода впливає на наше здоров'я? Насправді погода, вона містить багато різних чинників. Це і атмосферний тиск, і температура, вологість, і вологість, так, різні фактори, вони по-різному впливають на здоров'я. Взагалі, різні люди по-різному реагують на стан навколишнього середовища. Більшість здорових людей можуть і не відчувати ці коливання температури, атмосферного тиску чи зміни погоди. Вони безболісно переживають цей період. Але є категорія населення – це похилого люди віку, це малі діти, люди з хронічними захворюваннями. Вони, як правило, важко переносять зміни погодних умов. Також це залежить на це… А що саме впливає, от, до прикладу, якщо підвищена вологість або понижена, як саме вологість може впливати на наше самопочуття? Які при цьому симптоми з'являються і, можливо, якісь хвороби загострюються? Ну, підвищена вологість повітря, в першу чергу, вона сприяє загостренню захворювань дихальної системи. Тобто це йде загострення бронхіальної астми, хронічних захворювань легень. Також підвищується захворюваність на вірусні інфекції. І також, крім того, може загостритися серцево-судинна патологія. Також страждають і хворі на алергічні захворювання. При зниженні вологості також страждає організм людини. При пониженні до 40% вологості повітря, особливо це в приміщеннях з опаленням штучним, може спостерігатися загострення алергічних захворювань, коли пересихає слизова оболонка дихальних шляхів. Також при пересиханні слизових організм людини більше схильний до захворювань на вірусні, на бактеріальні інфекції. Що потрібно робити і у цьому випадку як себе убезпечити, саме коли ми говоримо про ті симптоми, на які впливає вологість, на ті самопочуття? Наприклад, навіть при тій підвищеній вологості бажано все-таки хворим уникати виходу на вулицю, потрібно перебувати цих пару днів, побути вдома. Більш звернути увагу на стан свого здоров'я. Якщо йде підвищення, якщо йде зниження вологості, то тут вже треба застосовувати спеціальні парові засоби, які є доступні в магазинах, є різна ціна, і вже людина може собі підібрати, який вона може використати такий засіб для зволоження повітря. Тобто ми зараз говоримо про те, що в нас за вікном зараз підвищена вологість, так, так. Але коли ми приходимо на роботу чи додому, оскільки зараз температура повітря вища, то ми можемо навіть бути на такому зрізі цих коливань. Це якось несе загрозу нашому почуттю і здоров'ю? Так, різкі перепади і температури, і вологі, вони також знижують імунітет людини, вона схильна до підвищення захворюваності, знову ж таки, захворювань дихальної системи, вона частіше може застудитися.
І, як правило, ми в такі сезони, от йде як холодна пора року, ми спостерігаємо захворюваність, підвищена захворювання на вірусні інфекції. Добре, а якщо ми поговоримо про інші фактори, до прикладу, такий тиск, ну, який всім, особливо от, ну, там, людям похилого віку, там, не дає спокою, а як він впливає на здоров'я і що ж робити в цих випадках? Ну, ми маємо справу з підвищеним атмосферним тиском. Взагалі атмосферний тиск, він дуже відчувається людиною, яку є захворювання. Навіть незначні коливання може вже відчути людина, в кого є патологія серцево-судинної системи, в кого є захворювання нервової системи, дихальної системи. При таких перепадах може відбуватися загострення гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби, вегетативної дистонії. В таких випадках, коли йде підвищення, треба більше звернути увагу таким пацієнтам на стан свого здоров'я. Потрібно частіше вимірювати свій артеріальний тиск, потрібно уникати стресових ситуацій, потрібно обмежувати продукти, які можуть вплинути на підвищення того самого тиску. Це і кава, і це продукти багаті солью. Ну, повинно бути харчування більш, скажімо, рослинне, рослинна така дієта. Якщо атмосферний тиск навпаки нижчий? Ну, більшістю понижений тиск – це не характерний для, коли наступає антициклон, тобто це коли період такий вже, ну, скажімо, коли йде дощ, та, от ми спостерігаємо. Ну, у нас от сьогодні змінювалася погода декілька разів. Зранку було в нас тепло, потім, ну, взагалі по весняному тепло, потім ми бачили і сніг, і дощ. І от, ну, просто дуже контрастна погода. То ми сьогодні бачили взагалі зміну, так, тиску? Так, на протязі дня дуже швидко міняється той тиск атмосферний. І люди, в кого є захворювання, вони досить це відчувають. Може бути перепади тиску, може і знижуватися тиск, і підвищуватися тиск. Може бути людина відчувати підвищену втому, якусь сонливість, або навпаки бути збудженою, знервованою. Вона може відчувати прояви з боку шлунково-кишкового тракту, якісь відчуття метеоризму. Вона може відчувати і, ну, загострення таких захворювань, як і мігрень. Тобто, незначні такі от коливання тиску, да, от протягом дня, коли йде переміни, да, вже протягом дня, то вони особливо відчуваються, коли йде різкі зміни атмосферного тиску. А окрім того, як з цим боротись, так, і як себе убезпечити, крім того, що ви вже сказали, що треба не споживати продукти, які можуть впливати на тиск, такі як кава, да, до прикладу, а що потрібно робити, коли вже людина, ну, от відчуває, що тиск наближається, що, ну, як убезпечити себе, що робити в цьому випадку? Ну, для гіпертоніків потрібно знати свої ліки, які він повинен знизити. Він повинен контролювати свій тиск, вчасно випити всі свої ліки. Якщо йде, він бачить, що йде підвищення вже тиску, він повинен знати, які ліки він має випити в випадку гіпертонічного кризу. Тобто він повинен спілкуватися зі своїм сімейним лікарем, і він їм повинен повідомити, яке має бути лікування в такому випадку. Якщо, скажімо, людина, у нас ще немає таких захворювань серйозних, вона повинна, ну, знаючи свою схильність, так само вона повинна в такі дні, ну, якось більше відпочивати, уникати стресів, вона повинна достатньо висипатися, не перетомлюватися, дивлячись комп'ютер там, чи, ну, біля екрану довго перебуваючи. Вона повинна, знову ж таки, дотримуватися тієї самої дієти такої. Ну і взагалі, якщо людина схильна до таких от перемін тиску, вона повинна не планувати якийсь свій день, не планувати якихось важливих подій таких. Вона не повинна, ну, бути десь далеко, скажімо, від дому, щоб вона могла нормально перенести цей період.
З того, що ви сказали, чи правильно я зрозуміла, що ця атмосферна нестабільність, вона найбільше негативно впливає на здоров'я людей саме з судинно-серцевими захворюваннями? Це так? Так, звичайно. Захворювання на серцево-судинну систему на сьогоднішній день є на першому місці. І це досить важливо, є і пріоритетна увага лікарів, щоб попереджати і захворюваність, і ускладнення цієї захворюваності. Тому ми наголошуємо, щоб люди все-таки, навіть якщо якісь мінімальні є перепади, коливання тиску, слідкували за своїм тиском. Вони повинні в такі дні протягом дня декілька разів переміряти свій тиск. Вони повинні навіть вести щоденник обліку свого тиску. Потім лікарю буде легше зорієнтуватися, як от хворий реагує на такі перепади тиску. Він повинен, тоді лікар зможе краще підібрати йому лікування. Ви зі своєї практики можете сказати, яка вікова категорія людей, які вже там страждають на серцево-судинні захворювання? Тобто ми зараз говоримо про категорію людей, які вже похилого віку, середнього віку, чи, можливо, треба і молодим людям зараз цю інформацію до відома прийняти? Ну, в першу чергу, це, звичайно, люди похилого віку, але і спостерігається помолодшення захворюваності. На сьогоднішній день це вже не рідкість інфаркт міокарда в 30 років. Це досить такі вже є випадки, і він важко переноситься. Тому люди, у яких є схильність, тобто є генетична схильність, у кого батьки мали захворювання серцево-судинної системи, в кого якісь є вже незначні, скажімо, коливання в молодому віці, повинні бути більш уважними до свого здоров'я. Вони повинні, знову ж таки, себе не перевантажувати, вчасно звернутися до лікаря. Їм повинен лікар підібрати правильне лікування і дати правильні поради. Кожному все-таки індивідуально. Дякую, пані Світлано. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому можете також долучатись до розмови, бачите номера телефонів на ваших екранах. Також ми наживо маємо ефір і в Фейсбук, тому ставте свої питання у коментарях під стрімом у соцмережі і почуєте відповіді на питання у прямому ефірі. Також наші журналісти сьогодні завітали до лікаря-кардіолога і також дізналися, чи побільшало скарг в цей погодній мінливий період і що це, до чого це може призвести, які поради дає лікар-кардіолог. Давайте зараз це побачимо у сюжеті і повернемося у студію говорити далі. Безумовно, перепади атмосферного тиску, як такі, навіть не стільки вже високий атмосферний чи низький тиск, а скільки саме різка зміна, позначається на стані людей, на регуляції серцево-судинної системи, ну і психологічно також опосередковано впливає негативно на більшість людей. І також, що досить важливо, може змінювати і дію препаратів, причому як в бік послаблення, так і в бік підсилення дії, ну, тих самих антигіпертензивних препаратів. Ну, тут у нас така зима зараз, що нам складно вибрати період порівняння, тому що навіть 2 тижнів справжньої зими поспіль не було. Але загалом, звичайно, от починається з погіршення стану в людей ще перед зміною погоди, от ще ніби мороз, а вже перед тим, як от завтра стане таке, як зараз, плюс виражений, то справді, ну, скажімо так, як раніше досягнутий на фоні сталих доз ліків контроль і тиску, і інших серцево-судинних станів, він погіршується, так і первинні звернення також збільшується, звичайно, їх частота. В таку погоду людям бажано ретельніше якби до себе прислухатись, особливо тих, хто вже знає про наявність в себе серцево-судинних захворювань чи артеріальної гіпертензії. І в разі змін стану, як самостійно контролювати тиск артеріальний, так і в разі необхідності звертатись до сімейного лікаря. Ну і, звичайно, кількість ускладнень може бути також більшою в таких випадках, тому в разі різкого погіршення стану, насамперед, це гострий біль в грудях, гостро виникла або яка посилилась задишка, або раптове різке серцебиття, яке супроводжується погіршенням загального стану. В таких випадках слід викликати швидку допомогу, не чекати, коли воно, як то кажуть, саме пройде.
Ми продовжуємо наше спілкування. Нагадую всім, що ми говоримо сьогодні про те, як погода впливає на наше самопочуття і що з цим робити. Також хочу запросити вас до участі в нашому ефірі за телефоном, який бачите на екрані, а також у соцмережі Facebook. А ми продовжуємо спілкування з пані Світланою. Скажіть, будь ласка, все ж таки, тільки що пан Антон говорив про те, що дія препаратів у час погодних коливань може бути різна. Чи це так, то і що ж слід, на що потрібно звернути увагу в цей момент? Ну, бо це наскільки це серйозно? Звичайно, є таке. Особливо це відчувається у літній період, коли настає спека, підвищується виділення вологи шкірою, і дія антигіпертензивних засобів посилюється, тобто може навіть різко падати тиск від дії ліків. Тому потрібно коригувати таку терапію. Тут, знову ж таки, самостійно не варто відміняти собі ліки, а краще звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він або зменшив дозу, або підібрав правильне використання ліків. А якщо ми зараз відхилимося від теми серцево-судинних захворювань, будь-які інші препарати також під час погоди змінюють свою дію на організм? Ну, скажімо так, щоб сильно воно відчувалося, такий вплив інших препаратів. Ну, взагалі, ліки вони мають і певну температуру, при яких вони діють, тобто вона зазначена в інструкції. І при підвищенні температури, знову ж таки, от влітку, коли ми спостерігаємо вже спеку, їхня ефективність може і зменшуватися. Тобто це треш мати на увазі. Підвищена вологість також може вплинути на якість ліків, тому, звичайно, вони повинні зберігатися в певних умовах, щоб на них не впливали фактори атмосферного тиску, ну і взагалі інший вплив, щоб не вплинули на їхню якість. А все ж таки, якщо ми підсумуємо, яка погода найбільш небезпечна саме для серця та судин? Найбільш небезпечною все-таки є спека. Коли йде підвищення навколишньої температури, навколишнього середовища, коли йде підвищення вологості, такі погодні умови найбільше впливають на стан серцево-судинної системи, найгірше переносять вони таку температуру. Крім того, досить важко вони переносять хворі із гіпертонією, із серцево-судинною патологією коливання атмосферного тиску, коли йде різкі коливання, як ми вже зазначали, що протягом дня може бути така погода, потім така, і це досить негативно сказується на стан їхніх судин. В кого є дистонія судин, такі люди досить чутливі. І крім того, є таке, скажімо, вплив ще вітру або морозу на захворювання, яке називається стенокардія, яка загострюється, особливо коли в морозний такий період або дуже вітряну погоду. Тому таким пацієнтам, в кого є це захворювання, варто уникати виходу на вулицю в такий час і більш ретельніше ставити до свого здоров'я, мати при собі ліки, які попереджають напади. Що ще варто пам'ятати, оскільки ви вже торкнулись теми, що варто робити, так? Але в такій більш ідеальній там картині – лишитись вдома, більш уважніше до свого самопочуття відноситись. Але в нас такий ритм зараз в кожної людини – там робота, сім'я. От якщо немає можливості зупинитись і просто цей час провести у спокої, що порадите робити таким людям активним? Ну, якщо людина веде активний спосіб життя, то значить, вона все-таки, в неї не може бути вже таких суттєво захворювань, які могли би вплинути на її працездатність. Якщо все-таки хворі людині потрібно десь там навіть вийти на вулицю, там вирішити якісь свої побутові питання, вона повинна заздалегідь випити пігулки. Наприклад, якщо вона страждає на напади стенокардії, вона повинна, лікарі повинні приписати нітрати, нітрогліцерин чи нітросорбіт, які вона повинна приймати при собі. А також є препарати нітрати тривалої дії, які вона може випити перед виходом з дому, щоб попередити такі напади. Так само вона повинна приймати ліки постійно від тиску. Деякі пацієнти, вони
вважають, що якщо у них нормальний тиск щодня, вони перестають пити ліки. Проходить день-два, дія ліків проходить, вони це не помічають, а тиск починає зростати. І коли виникають такі перепади атмосферного тиску чи погодні умови, у них виникає гіпертонічний криз. Тому я наголошую, щоб люди, гіпертоніки, ну, взагалі пацієнти з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи приймали постійно ліки. В один той самий час вони повинні приймати ліки, контролювати свій тиск щодня. І в разі, якщо якісь зміни чи скарги, щоб вони вчасно зверталися до лікарів, щоб відкоригувати це лікування. Ну, ні в якому разі не можна самостійно кидати терапію, бо це досить є небезпечно. І от маємо різні ускладнення, як інфаркти, інсульти. Тому треба для попередження потрібно все-таки слідкувати і за призначеннями лікаря. Чи правильно я зрозуміла вас? Тобто ми можемо говорити про те, що коливання атмосферні, які відбуваються, різка зміна погоди, може навіть привести до летальних випадків? Ну, якщо людина має якусь патологію і в неї збігся так такі обставини так склалися, що вона і не лікується, скажімо, має великі ризики серцево-судинних захворювань, вона пережила якийсь стресовий фактор. Ну, тут багато різних факторів, які накладаються. Одна погода цього недостатньо, щоб стався якийсь фатальний випадок. Тут має бути сумація різних причин. Але все-таки в такі періоди відбувається саме в такі періоди зростання ускладнень серцево-судинної патології. Тому бути уважними і приймати ліки, слідкувати за своїм здоров'ям. В вашій практиці зараз збільшилась кількість скарг на самопочуття? Да, останні дні збільшились скарги на погіршення самопочуття, зросли кількість випадків гіпертонічних кризів, скарги на коливання артеріального тиску. Ну і погодні умови сприяють тому, що йде загострення сезону, загострення вірусних інфекцій. Пані Світлано, для того, щоб ми не лякали всіх глядачів, давайте все ж таки розкажіть ще, чи на всіх людей впливають погодні фактори, на здоров'я всіх людей, чи є люди, які цього не відчувають, і чим це характерне? Тобто, чи правда взагалі, що люди діляться на тих, які відчувають ці зміни, які не відчувають? Ну, насправді, дійсно, виділяють таку категорію людей метеочутливих або метеозалежних, тобто, які відчувають коливання погоди, а інші люди не відчувають. В принципі, сказати, який процент таких чи таких, така статистика, можливо, десь ведеться, ну, точно сказати вам не можу, скільки їх таких і скільки таких, але метеочутливість, вона, можливо, людина навіть і не знати може, що вона метеочутлива, вона просто може відчувати якісь нездужання, якісь коливання настрою більш в молодому віці. Воно приходить самостійно і вона якби це переживає легко, такі ситуації. Але вже старшим віком, коли вже прогресують, виникають нові захворювання, то вже важче переноситься. Як правило, більшість людей похилого віку є вже метеочутливими, вони важче переносять і погодні різні перепади, і вони відчувають і такі, як магнітні бурі, таке явище. Тобто, скажімо, з віком росте захворюваність. Але ж все ж таки, якщо поділити на вікові проміжки, ви можете розказати, от для кого це більш характерно, для кого менш? Ну, можна назвати таку цифру десь біля 50 років. Це вже такий вік, коли людина якби і працездатна, але вона вже накопичуються якісь от зміни в організмі, які можуть сприяти тому, що в неї вже виникають і різноманітні захворювання. А є якась профілактика до цієї метеочутливості? Ну, профілактики як такої, щоб людина не відчувала ці погодні умови. Ну, взагалі, профілактувати потрібно вже з молодого віку. Людина повинна займатися спортом чи вести активний здоровий спосіб життя. Вона повинна займатися плаванням, ходьбою, бігом, дотримуватися здорового способу життя, харчування, знову ж таки, дієта, про яку ми говорили. Тому такі люди, вони будуть менш вразливі на захворювання серцево-судинної системи.
все починається з молодого віку і поступово накопичується. Тобто погода – це такий фактор, який підсилює всі наші слабкі місця у здоров'ї, да, так? Так, да, можна так сказати. Але все ж таки порадьте нашим телеглядачам, до прикладу, з якими симптомами варто вже звертатись до лікаря, і що ж в цей період нестабільної погоди все ж таки варто робити, чого не варто споживати, які ліки не варто або варто приймати. Ну, такі симптоми повинні насторожити, як головокружіння, задишка, серцебиття, головний біль, нудота, може бути приступи задухи можуть посилитися, може бути в кого є хронічне захворювання дихальної системи, може посилитися кашель, вона може відчувати хрипи в легенях. То це вже досить серйозні такі, якби насторожуючі симптоми, за якими людина вже повинна звернутися до лікаря. Більш серйозні є чи менш? Ну, тобто, нам сьогодні пан Антон говорив про те, що є симптоми, за яких вже не варто навіть йти до лікаря, а треба викликати швидку. Ну, серйозними є, коли людина відчуває напад заграудинного болю, який триває більше 30 хвилин. Тоді вже 20-30 хвилин, тоді вже людина повинна насторожитися, тоді, звісно, вже нікуди не треба йти, а викликати швидку допомогу. Також вона повинна насторожитися, коли тиск, цифри тиску артеріального, якщо вона собі поміряла, будуть більше, ніж в неї зазвичай, коли вона відчуває при такому тиску якийсь дискомфорт. Тобто це може бути сильний головний біль, чи задишка, чи може бути біль в серці. Це вже повинно людину насторожити, вона повинна тоді викликати швидку допомогу. А чи є якісь поради з того приводу, от якщо людина знає, там, що вона має цю метеозалежність, як ви сказали, а можливо, треба внести якісь поправки до своєї дієти, правильно харчуватись. От, до прикладу, якщо є тиск, чи можна робити зарядку зранку, чи не можна, потрібно чи не потрібно, як вести активний спосіб життя у ці періоди? Ну, взагалі не протипоказані такі види спорту, як плавання, ходьба, вони навпаки тільки корисні для серцево-судинної системи. Навіть у цей період, якщо йде загострення, скажімо, тоді, звичайно, що повинна обмежити фізична бути активність, і людина повинна деякий час побути вдома, там, вона не повинна навантажуватися. Із дієти це серцево-судинна система, вона потребує дієти багатої на калій. Це йде ізюм, курага, урюк, банани. Вона повинна багато вживати овочів, морської риби, ну і молочно-кисла така продукти, і обмежувати жири тваринного походження. Також слід обмежувати вуглеводи, тобто солодощі, каву, нічний чай, ну і, звичайно, алкоголь. Чи входять до групи ризику людей, які можуть отримати погане самопочуття під час стрибків атмосферних, діти, чи відносяться категорія? Якщо так, то які поради батьків можна дати? Тобто, яка категорія людей, дітей саме може відчувати ці перепади? Ну, у дітей вже можуть бути, особливо у підлітковому віці, можуть бути перепади також в атмосферну тиску впливати на стани серцево-судинної системи. Вони можуть відчувати і запаморочення, і серцебиття, жатівливість може виникати в таких діток. Тому батькам слід бути уважними до своїх дітей і, можливо, простежити, щоб вони не перевантажувались сидінням за комп'ютером, щоб вони висипалися достатньо, щоб вони вчасно харчувались. Тобто тут вже робота батьків попередити захворюваність у дітей в майбутньому вже старшому віці. Тобто, в принципі, діти також підпадають, так? Так, незалежно від того, що… Ну, що... Да, можуть бути дітки більш метеочутливі, і вони можуть, батьки можуть навіть і не знати, що чому дитина сьогодні така капризна, чому вона така може бути, так себе агресивно навіть вести. А це просто впливає на неї погода. Може так само, от старший скаже, що в нього там болить голова, в нього тиск, а дитина може просто плакати, там ходити, і батьки будуть на неї сердитися, насправді вона відчуває якийсь дискомфорт. Які питання треба задати, щоб от симптоматику зрозуміти в дитини?
ну, батькам, щоб, бо дуже часто там всі ж там працюють, там, ну, менше уваги цьому дати, таким симптомам, як дратівливість, там, до прикладу, ну, менш звертають на це увагу. Які питання потрібно задати дитині, щоб зрозуміти, що от вона метозалежна, що їй в цей час потрібно діагностувати або якусь допомогу надати? Ну, взагалі, діти, чим менше вік, тим вони менше можуть сказати, що їх щось турбує. Ну, вони можуть вже, старші дітки можуть поскаржитися, що їх турбує серцебиття, що їм може важко бути, наприклад, під час виконання фізичних вправ. Вони можуть пожалітися, що в них навіть можуть бути і болі в ділянці серця. Вони може бути якісь відчуття задухи. Дітки, вони не приймають багато ліків зазвичай. Да, да. А чим можна, ну, щоб не перевантажувати організм, а от конкретно допомогти у цей час дитині? Дуже коротко. Ну, дитину треба в першу чергу, щоб вона не перетомлювалася. Це що повинні зробити батьки. Потім потрібно, можливо, якщо йде пониження тиску, можливо вже застосовувати препарати рослинного походження, а також гомеопатичні засоби при потребі. Якщо йде підвищення тиску, так само використовувати тільки рослинні засоби. Вже ліки тільки за приписом лікаря. Да, так? Лікаря. Дякую, пані Світлано, що знайшли час сьогодні прийти в нашу студію, за інформацію, яку ми сьогодні почули телеглядачам. Дякуємо за увагу. Давайте з вами будемо дуже уважні до свого здоров'я. І з цими побажаннями на сьогодні я прощаюсь з вами. Вже завтра знову зустрінемося у цій студії о 19:20 на телеканалі «Поділля Центр». До зустрічі!